Почав активну роботу і фактично сьогодні ми працюємо у трьох таких блоках. Перший блок – це спільно з львівською організацією ми створили клуб ділових людей. Це досить цікава організація, яка об'єднує підприємців, об'єднує викладачів навчальних закладів, об'єднує практиків з метою надання консультацій і проведення майстер-класів для підприємців, які або починають свою справу, або для того, щоб активізувати, які вже працюють, активізувати. Ну, для прикладу, зразу скажу, що ми оголосили фактично,